Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Раді вітати, друзі, 12:20 на студійних годинниках, а отже стартує телерадіопроєкт «Між нами». Ела Філоненко та Юлія Савронова в студії. Добрий день. Вітаю вас. У Запоріжжі 5 жовтня відбулася інклюзивна театральна вистава «Коли друзі поруч» у рамках проєкту «Разом за синім птахом. Інклюзивний театр», що триває з липня цього року. Як театральне мистецтво впливає на соціалізацію дітей з особливими потребами? Чи матиме проєкт продовження? Про це та інше упродовж наступних 25 хвилин. Друзі, долучайтеся до обговорення. Ви можете бачити у Фейсбуці наш анонс, залишати там свої коментарі та питання, можете писати в приватні повідомлення. Ну, а можете, звісно, все це дивитися і слухати на Українському радіо Запоріжжя, по телебаченню чи на сайті zpsuspilne.media. Ми ж будемо говорити з нашими гостями. Сьогодні у нас у гостях Маргарита Дергач, авторка та керівниця проєкту «Разом за синім птахом. Інклюзивна вистава», професорка кафедри спеціальної педагогіки та спеціальної психології Хортицької національної навчально-реабілітаційної академії, завідувачка театральним відділенням Запорізької дитячої музичної школи номер 1. Мами дітей-акторів інклюзивної вистави «Коли друзі поруч» Ольга Ткаченко та Віра Нестеренко. Отже, нагадайте, будь ласка, для чого і для кого реалізується проєкт «Разом за синім птахом. Інклюзивний театр»? Цей проєкт виник на замовлення Департаменту культури і туризму Запорізької міської ради за підтримки фінансової Українського культурного фонду і при безпосередньому партнерстві Хортицької національної академії. Мета проєкту полягала в тому, щоб довести широкому суспільству, що творчість притаманна всім абсолютно дітям. І тут немає на заваді такі моменти, коли дитина має або інвалідність, або якісь особливі потреби. Тобто творчість – це генеральна складова людини як такої. Це по-перше. Друге, така була мета – це допомогти дітям, які мають особливості або мають інвалідність, взяти участь у справжній театральній постановці. Тобто, щоб вони отримали такий досвід і потім завдяки цьому досвіду вирішували свої проблеми спілкування з однолітками і якісь цілі в житті свої вони будували. І взагалі зрозуміли, що коли вони звертаються, коли вони звертаються до оточуючих, до різних людей, то вони зможуть досягати багато-багато різних цікавих цілей, завдань, які вони можуть. Взагалі, життя буде набагато цікавіше. І ще була така теж задумка про те, що показати широкому суспільству, які талановиті взагалі наші діти, і як вони можуть разом працювати на одному майданчику, створюючи таку цікаву виставу. Ну, як вже це не тільки моя думка цікава, це вже показати і глядацька аудиторія, що дійсно вистава відбулася, вона цікава, вона викликає багато вражень приємних у людей, відчуттів, і вона має на те, щоб жити далі, щоб ми її потім ще показували. Давайте перейдемо до акторського складу. Давайте. Як відбирали дітей, якісь певні критерії були, чи все ж таки взяли всіх охочих? Угу. Аби нікому, скажімо так, не було прикро, що його не взяли. Ну, така ситуація, що досвіду взагалі, загального досвіду, і у мене особистого досвіду до цієї самого цього проєкту не було. Я не могла звернутися до якогось загального досвіду, як зібрати на одному майданчику дітей, які мають різні проблеми зі здоров'ям, і ті, які не мають цих проблем зі здоров'ям, як їх зібрати на одному майданчику. Тобто існують у нас театри для дітей, які мають вади зору, або вади слуху, або вади рухового апарату. Але так, щоб на одному майданчику всі ці діти зібралися разом, такого досвіду не було. Тому ми потрошку рухалися невеличкими кроками, дивлячись на те, що відбувається. І коли постало питання, хто ж буде працювати, тому що
вистава ж інклюзивна, тобто повинно об'єднати дітей і нормотипових, ну я так науковим словом, терміном використаю його, і дітей, які мають інвалідність або мають якісь особливості. І тоді постало питання, як же ми зберемо цих дітей. Діти, які нормотипові, це були діти-актори нашої театрального відділення Запорізької музичної школи, які навчаються, які мають досвід і виступів, і які вже деякою мірою опанували театральне мистецтво. А ось дітки, які до них долучаються з інвалідністю або з особливостями, ці діти в школі музичній не навчаються. Взагалі це зараз таке питання, яке дуже активно порушується Міністерством культури, Міністерством освіти, щоб саме такі в нас відбувалися такі освітні простори, художні простори, де ми поєднували б дітей з різних дітей. І ось тоді, маючи досвід роботи в академії, при якій існує спеціалізована школа-інтернат, і, знов таки, маючи контакти з іншими школами, де загальноосвітніми, але де інклюзивний компонент впроваджується активно, я звернулася до директорів цих шкіл, до адміністрації, іншої адміністрації з проханням посприяти цьому проєкту і запропонувати батькам взяти участь, їхнім дітям взяти участь у цьому проєкті. Ну, так сталося, що була певна кількість людей, які відгукнулися, ми спілкувалися. Я не можу сказати, що був проведений кастинг в такому сенсі, як він повинен бути, да? Тому що дуже обережно зараз ще батьки ставляться до такого проєкту, до таких пропозицій. Пропонувалося всім дітям, які прийшли, з якими ми спілкувалися, яких ми знайшли, пропонувалося всім брати участь. Але виявилося, що або батьки не дуже готові для того, щоб їх діти виступали, або самі діти не дуже готові виходити на сцену і демонструвати свої здібності і можливості у театральній виставі прилюдно, будемо так говорити. Тоді в нас відбувалася така ситуація. Ті діти, які бажали, вони, звісно, знаходили своє місце у виставі, тобто виконували певні ролі або були в групах таких, масових сценах задіяні. А ті діти, які не змогли таки зробити крок на сцену і прилюдно виступати, їм пропонувалося заняття з викладачами з театрального мистецтва, тобто вони не така компенсація, скажімо. Так, компенсація, була. Ну, в нас в проєкті заплановано було, що ми маємо працювати з дітьми, навчити їх театральному мистецтву, мові цього мистецтва, і далі вже, законом, як треба працювати на сцені, і потім вже включити їх у виставу і показати цю виставу глядачам. Ну, ось так. Ви почали говорити про батьків, про те, що батьки не дуже довіряють. Друзі, нагадаю, у нас в студії дві мами. Мами дітей-акторів інклюзивної вистави «Коли друзі поруч» Ольга Ткаченко та Віра Нестеренко. Шановні пані Віро, пані Олю, скажіть мені, будь ласка, хто з вас почне перший? Трішечки про своїх дітей розкажіть. І чому ви віддали їх для участі в цій виставі. І, власне, чи зразу погодилися, чи належали ви до кола тих батьків, які одразу сказали «так, ми будемо». Доброго дня. Я мама Кості Ткаченка, особи з інвалідністю. Костя вже не дитина, так як йому виповнилося вже 19 років. І коли нам запропонували взяти участь у цій виставі, ми погодилися одразу. Так як кажуть, засидівся вдома, ніде не брали раніше, нічого не пропонували. Навіть свого часу відмовили у музичній школі. Так, така в нас історія теж є. Тому, коли нам запропонували роль у цьому спектаклі, Костя грав кенгуру Кенні, ми зразу погодилися. Пані Віро. Моя девочка занимается уже четвертый год в музыкальной школе в театральном отделении. Вот с Маргаритой Алексеевной мы второй год уже плотно сотрудничаем. И, конечно, мы сразу же согласились, когда Полине предложили роль в этом спектакле, потому что это новые возможности, новый опыт. Она с удовольствием всегда участвует во всех мероприятиях.
Як дітей готували до вистави? Можливо, переглядали яких вистави вже якихось відомих акторів? Можливо, проходили ще окремо майстер-класи? Можливо, якась була певна психологічна підготовка вдома? Які шляхи були до великої сцени? Кто почнёт? Мы постоянно, когда вот смотрим какие-то фильмы, да, или спектакли, обсуждаем игру актеров. То есть ей это очень нравится. И, ну, это ее, скажем так, жизнь, да. То есть даже стихи в школе она читает всегда как актриса. То есть она получает удовольствие. Поэтому, конечно, сама учеба в школе на театральном отделении уже предполагает очень серьезную подготовку. Вот, поэтому готовимся постоянно, можно так сказать. Пані Оль? У Кості досвіду виступати на сцені десь до цієї вистави не було. І тому я не змогла відвідати всі репетиції, так як я працюю. Були знайдені волонтери, які допомагали пересуватися на репетицію і назад. І тому я через деякий час вже побачила, як то кажуть, останні репетиції, то для мене це, як то кажуть, була така несподіванка. Я дивилася на свого сина зовсім іншими очима, так якби це актор, дійсно професійний, як він себе вільно почуває на сцені, як він взаємодіє з іншими учасниками і як все добре в нього получалося. Тобто можна дитину відкрити з іншого боку для себе, для батьків, які виховують його від народження або її. Театр – одна з форм реабілітації, можна сказати так? Звісно, можна. Своїми думками щодо соціалізації через мистецтво з нами поділилася Наталія Острогляд, голова правління громадської організації «Аутизм. Свідоме батьківство», регіональна представниця Запорізької міжрегіональної платформи Всеукраїнського форуму «Батьки за раннє втручання». Послухаємо її коментар. Концепція інклюзивного театру полягає в тому, щоб показати, що люди з інвалідністю або з особливостями є рівними та повносправними членами суспільства. Більш того, якщо казати про дитину з аутизмом або з синдромом Дауна, з ДЦП, то якщо ця дитина виявить свої здібності до мистецтва, театр у майбутньому може стати професією для цієї дитини. І це надважливо. До того ж, інклюзивний театр – це не просто дитячий гурток або самодіяльність – це повноцінний театральний колектив, де діти з інвалідністю працюють на рівні з професійними акторами. Треба відмітити важливу соціальну складову інклюзивного театру, тому що зазвичай його відвідувачі фантазують, що на виставу вони прийшли на звичайний дитячий концерт. І коли вони бачать, що люди з інвалідністю піднімають надважливі теми, то думка людей про дітей або людей з інвалідністю змінюється, і вони відкриваються з нової точки зору. З іншого боку, для дітей з інвалідністю участь у театральних виставах і взагалі участь у інклюзивному театрі має також велику роль, тому що відвідування інклюзивного театру – це досвід спілкування з професійними акторами, які з самого початку формують дружній простір. І ще хочеться додати, що інклюзивний театр – це важлива складова інклюзивного суспільства, який всі ми зараз з вами будуємо. Нагадаю, це був коментар Наталії Острогляд, голови правління громадської організації «Аутизм. Свідоме батьківство», регіональна представниця Запорізької міжрегіональної платформи Всеукраїнського форуму «Батьки за раннє втручання». Отже, пані, є що додати? Після цього дуже коментаря, раді, що можете нас запросили до цієї вистави грати. Хотілося, щоб далі цей проєкт продовжував своє життя, щоб і нас, та й інших дітей, які цього потребують, запрошували
до театру. Пані Маргарита, давайте повернемося трошки до, власне, самої вистави. Вона називається «Коли друзі поруч». Хто писав сценарій, як взагалі відбирали тему для цієї вистави? Хто залучився, хто долучився? Чи, можливо, взяли вже якийсь певний конкретний сценарій? Як автор проєкту, взагалі, який передбачав створення інклюзивної вистави, моє завдання і полягало в тому, щоб знайти той матеріал, який ми могли би на сцені втілити. І коли я почала передивлятися увесь масив драматургії дитячої для дітей, для дитячого театру, то я зрозуміла, що я не зможу запропонувати повністю ті тексти, що написані для звичайного дитячого театру, тому що в них, в цих текстах, не враховуються у дієвих особах, персонажах, не враховуються ті особливості, які можуть бути у дітей з інвалідністю або з потребами. Я і так, і інакше передивлялася всі різні матеріали, була така навіть думка адаптувати якийсь текст, але все одно це не відповідало задуму, який був закладений у цей проєкт. І тоді вирішила, що якщо так не відбувається, то треба писати самостійно п'єсу. І досвід роботи з дитячими колективами і постановкою вистав в мене є, достатньо він великий. Багато матеріалу перероблено було, пророблено, то й тоді почали ми цей сценарій, цю п'єсу писати самостійно. Автором п'єси є безпосередньо я, і консультувалася, і допомагала мені в цьому Надія Петренко, це завлітературною частиною Театру молоді нашої Запорізької, вона поруч зі мною разом ми створювали цей текст. Яка тема? Що заклали, яка основна думка цієї вистави? Коли зерно вистави повинно бути. І звісно, що проблема порятунку, проблема допомоги, вона завжди є актуальною і вона завжди є такою дуже важливою. То і було покладено в основу цього сценарію, тексту, це порятунок. Порятунок в даному випадку – це було порятунок маленького пташенятка, який ще не з'явився, він ще в яйці знаходиться, тобто яйце, яке треба врятувати. І якось спочатку може знайти батьків, які його втратили, десь воно загубилося, це яйце. А далі, коли з'ясувалося, що ніхто його це яйце не втратив, не втеряв, то тоді, виходить, треба було якось його взагалі зберегти. А зберегти як? Треба гріти, треба його висиджувати. І ось тоді оці три друга, кенгуру, мавпочка та папуга, вони вирішують, що треба ж його якось зігрівати. І після пошуків вони вирішують, що зігріти може кенгуру Кенні у своєму кенгурячому карманчику. Тобто Костя. Тобто Костя. Тобто Костя має це висадити, це яйце. Так відбувається. Костя зігріває це яйце у своєму карманчику, з нього з'являється невеличкий пінгвінчик, який тут одразу ж мавпочка бажає бути його мамою, цього пінгвінчика, опікуватися цим пінгвінчиком. Виявляється така ситуація, що не можна цього, вона не зможе це зробити навіть не через те, що там їжі не бракує або щось інше, а папуга їй говорить про те, що в нас жарко, вони ж у десь там африканському знаходяться просторі, в нас дуже жарко, і пінгвінчик не зможе тут жити, його треба віддати батькам, там де прохолодно. Тобто ідея об'єднати всіх навколо порятунку пінгвінчика. Не будемо повністю розказувати, звісно, адже треба передивитися. Передивитися 5 жовтня, до речі, нагадаємо, ви дивитеся і слухаєте телерадіопроєкт «Між нами». Ми говоримо про інклюзивний театр. У нас в студії Маргарита Дергач, авторка та керівниця проєкту «Разом за синім птахом. Інклюзивна вистава». У нас в студії також мами дітей акторів, мама Кості Ольга Ткаченко та мама Поліни Віра Нестеренко. Це молоді початки
Київці актори, скажімо так, 5 жовтня відбулася прем'єра. Да, закритий прем'єрний показ був. Як це відбувалося і де можна побачити? Це лише буде онлайн в запису, чи можна буде навіть наживо подивитися на гру акторів? Да, за умовами проєкту, ну, це була головна умова, яка виникла через те, що в нас зараз спостерігається оце коронавірус, то було відкориговано весь проєкт і лише за умови онлайн-показу ми змогли реалізувати цей проєкт. Тому показ, який відбувся 5-го, він був закритий. Це були представники преси, телебачення, які знімали даний проєкт з різних ракурсів і далі займаються монтуванням фільму цієї вистави. Тобто виходить, що це буде як відеовистава. І я сподіваюся, що найближчим часом, тому що це виявилося не дуже проста робота, найближчим часом ми вже отримаємо повну версію, відредаговану, узгоджену версію цієї вистави, і вона буде тоді розміщуватися вже в онлайн-просторі і буде пропонуватися і нашим партнерам, які брали участь. Безпосередньо мені сьогодні вже телефонували школа, питала, коли ми побачимо, ми хочемо з дітьми це обговорити, ми хочемо якось навіть ще в такий простір влаштувати зустрічі, онлайн-зустрічі з акторами. Тобто дуже зацікавлені і мистецькі заклади, і загальноосвітні заклади у появі цієї вистави. То я сподіваюся, що скоро ми це побачимо. Наша передача нібито як анонс. Да? Це перша така вистава. Чи плануєте в подальшому продовжувати? І, можливо, вже є якісь напрацювання на наступну виставу? Від чого це залежить? Так, я хочу сказати таке, що коли ми працювали і було дуже близько до завершення, вже останні були генеральна репетиція, вже була здача, а потім вже показ, закритий показ вистави, я побачила, що діти дуже здружилися і дуже зацікавилися мистецтвом, театральне мистецтво, навіть ті діти, які ніколи, це був перший досвід і виходу на сцену, і перший досвід знайомства з мовою театрального мистецтва, вони дуже хотіли продовження цього. І батьки питали також мені, а що наступне? Що далі робимо? Коли збираємось далі? Хоча репетиції були, ну, їх було багато, і треба було збиратися всім, тобто і за часом накладно, і за ресурсами накладно було. Але все ж таки всі хотіли продовження. І це продовження відбудеться. В мене є вже задуми на наступні проекти. Чи вони будуть підтримані, проекти Українським культурним фондом? Тому що мені цікаво стало ще спробувати пропонувати Українському фонду проєкти. Чи, може, це будуть спонсори, які відгукнуться, тому що на показі і на здачі в нас були люди, які мають фінансові можливості для підтримки такого роду діяльності. І, ну, таку благодійність можуть здійснювати. Вони теж зацікавилися цим проєктом, і я сподіваюся, що ми зможемо знайти спільну мову і влаштувати ще подальші такі роботи. Так, є задумки, є певний інтерес у цій сфері. Є зараз в мене вже група акторів, тобто мені не треба буде так багато часу витрачати на пошуки зацікавлених людей. Є вже така команда, і ми зможемо далі працювати. Пані Олю, пані Віро, чи легким видався шлях від початку і до фінальної стадії, тобто до презентації, вже хай в закритому вигляді, але це ще була і відеозйомка? Справа в тому, що так як я не відвідала усі репетиції, то мені здалося, коли я побачила вже остаточну картинку, коли я прийшла на останню репетицію, що це легко так все вийшло, але я знаю, що ні. Звісно, що дуже багато було праці вкладено в цю роботу. Пані Віро, що ви скажете? Сложно, конечно, бывает иногда, и там привести ребенка на репетицию, да, то есть это время много занимает, ну и дети тоже, да, хотят и с подружками погулять, и туда пойти, и туда, а нужно ехать на репетицию, то есть когда они не всегда понимают большой задачи, да, но когда они общаются между собой на сцене, то есть они уже начинают по-другому понимать, да, результат. И когда уже окончательно выходит сам спектакль, они заряжаются огромной энергией друг от друга, от сцены,
И тогда уже все вот эти трудности забываются, и ребенку хочется заново и заново играть и выходить на сцену. У нас залишається зовсім мало часу. В Запоріжжі вже презентували виставу. Скажіть, будь ласка, чи буде вона презентована в інших містах? Чи поїдете такий, скажімо, гастрольний тур? Хай інтернетом, але ж все ж таки. Можливо. Ну, мабуть, це я краще відповів на це питання. Більш так буде, тому що вже Київ зацікавився, він вже чекає і питає, коли ми зможемо цей матеріал або посилання, де от знаходиться ця вистава. Це Харків, тобто це та команда людей, яка працює над проблемою інклюзії в початковій мистецькій освіті, інклюзію взагалі в нашому просторі освітньому і соціальному просторі. Так, на цю виставу очікують і його хочуть побачити. Тобто такий онлайн-тур буде. Але перш за все на неї очікують тут, в Запоріжжі, в Запорізькій області. Друзі, тож чекайте, скоро відбудеться онлайн-прем'єра для всіх. Так. Хочу нагадати, що сьогодні з нами у студії були Маргарита Дергач, авторка та керівниця проєкту «Разом за синім птахом. Інклюзивна вистава», професорка кафедри спеціальної педагогіки та спеціальної психології Хортицької національної навчально-реабілітаційної академії, завідувачка театральним відділенням Запорізької дитячої музичної школи номер 1, а також мами дітей акторів інклюзивної вистави «Коли друзі поруч» Ольга Ткаченко та Віра Нестеренко. Ми говорили про інклюзивну театральну виставу «Коли друзі поруч», яка відбулася у рамках проєкту «Разом за синім птахом. Інклюзивний театр». У студії були Юлія Сафронова та Елла Філоненко. Ми з вами прощаємось. На все добре та хай щастить. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».